Баскетбольна суперліга повертається у Запоріжжя. Саме така тема сьогоднішньої нашої розмови з нашими гостями. А у гостях у нас сьогодні вже ми готові вітати і казати доброго ранку Віктор Стельмаков, президент баскетбольного клубу Запоріжжя, та Станіслав Овдієнко, капітан баскетбольного клубу Запоріжжя. Доброго ранку. Доброго ранку. Перед тим, як розпочнемо говорити про матч, хочемо підігріти ще раз інтерес усієї публіки і наших телеглядачів до дербі 17-го. О 18:30 у Палаці спорту «Юність» відбудеться зустріч БК «Запоріжжя» та «Дніпра». Це принципове протистояння. Пропонуємо подивитися зараз коротенький анонс. Баскетбольна суперліга «Парімач» у розпалі. Улюбленці всього міста, баскетбольний клуб «Запоріжжя» готовий прийняти черговий виклик. 17 січня у Палаці спорту «Юність» зустрічаються лідери чемпіонату «Запоріжжя» та «Дніпро». Початок матчу о 18:30. А вже в суботу, 19 січня, у гості до «Запоріжжя» приїде сенсаційний політехнік. Грає з харків'янами розпочнеться о 14 годині. Приходь та підтримуй своїх. Тільки разом ми переможемо. Стільки матчів вже зіграно було з Дніпром. Чи можливо на кожен матч, скажімо так, предугадати, так, що зробить суперник? Чи вони кожного разу різні? Звісно, тренера адаптуються, команди розуміють, що щоб як-то прогресувати, розвиватися, треба прибавлять в каждой игре. Тем более у Днепра они подписали Дмитрия Глебова. Это очень сильный игрок. Это большое усиление для Днепра. Мы неудачно сыграли последнюю нашу игру с Днепром там на выезде. Поэтому мы очень готовимся. Много сюрпризов таких тактических по игре приготовили. Будет бой. А що для президента клубу означає таке протистояння з принциповими суперниками? Це якийсь особливий такий день, на який ви також налаштовуєтесь, збираєтесь своєю родиною, йдете на матч, звичайно ж, вболівати? Прежде всего, я з вашого розрішення хочу поздравити жителей Запорожжя, наших сограждан з прошедшими всіми новогодніми рождественськими праздниками, пожелати новому году успіху, удачі, благополучия, счастья, всего самого хорошего. И анонс уже был, мы вас ждем завтра. Хочу анонсировать, что в связи с многочисленными просьбами наших болельщиков мы сместили на час начала игры. Если раньше мы начинали игру в 19:45, завтра мы начинаем в 18:30. Это мужская команда, и в 16:00 играет казачка. Поэтому хочу обратить внимание, чтобы люди не опаздывали. Это все сделано для вас. Ну а что касается игры с Днепром, это уже давно окрестили наш днепровское дерби. Ну, скажем так, я как администратор... Административный работник к этому, это больше задача тренера и игроков. Для меня организация игры, скажем, что с Днепром, что с Харьковом, ну, практически одинаково. Хотя Харьков сейчас команда очень сильная, они так усилились, обновили состав легионеров, и последние игры показывают, что нам с ними будет очень нелегко играть. Так, Вікторе, якщо б ви опросили ще одного вболівальника, мені зручніше було на 19:30 приходити. Але ні, все зробимо, щоб бути на матчі. Ще таке запитання. Зараз буде, ну, знову ж таки, зовсім скоро матч зірок. Стас, розкажи про це. Я розумію добре НБА, як вони грають схід з заходом. А як це трапляється в Україні? Действительно, 26 января у нас в Запорожье впервые будет проведен матч всех звезд. Это лучшие игроки с каждой команды Суперлиги. Будет система украинцев, команда украинцев против команды легионеров. Сейчас идет голосование, где можно поддержать украинцев, выбрать своего любимого игрока, чтобы он смог попасть на матч всех звезд. И 26 января будет такое шоу, очень яркое, очень такое динамичное, где будет много конкурсов, где будет конкурс слэм-данков, конкурс трехочковых, конкурс там ведения. Очень много разной шоу-программы будет на этом. Это действительно такой праздник баскетбола, где можно увидеть всех лучших, самых лучших игроков всей Украины. Так, если я не помиляюсь, то сегодня последний день не буду так голосовать. Да, до 16 января идет голосование. Может быть закончено, может еще вы успеете на сайте Федерации баскетбола Украины. Можно зайти и выбрать от нашей команды Кондраков, Мироненко, Авдієнко кандидаты. И наши четыре американца тоже кандидаты в сборную легионеров.
Так, бачили, звичайно ж. Ну, це буде так, справжня краса баскетболу, але краса буде, друзі, і запекле протистояння вже завтра. Ще раз всім нагадуємо, 17 січня о 18.30, не запізнюйтесь, відбудеться принципова зустріч між БК Запоріжжя та Дніпро. Бажаємо, звичайно ж, перемоги, готуйтеся, віримо в команду. Ну, а ми, звісно, рухаємося далі. І саме зараз у вас буде змога дізнатися, як врятували життя Євгена Кошового. Це той, що з 95-го порталу. І ще більше зіркових новин прямо зараз у «Зіркових плітках».